Вітаю! Ви слухаєте новинар Віклі. З вами Ігор Яворський. У цьому випуску фінансові оборудки в Міноборони або як літні куртки перетворилися на зимові та при цьому подорожчали втричі. Зашквар понтифіка на духовних скрепах, що відбувається зі свідомістю під впливом московських наративів. Плювався в українських бійців у Полтаві, затримали фітнес-тренера. Далі про це та інше докладніше. Тиждень, що минає, позначився каскадом резонансних подій. На першому місці – продовження історії закупівлі Міністерством оборони курток для українських військових, що протягом останнього літнього місяця стало об'єктом численних журналістських розслідувань. У них стверджується, що вартість військового екіпірування, закупленого Міністерством оборони, під час доставки зросла втричі. Дорогою між турецькою і українською митницями куртки магічно перетворилися з камуфляжних на зимові повітряно-захисні, говорить журналіст-розслідувач Юрій Ніколов. Мені в розпорядження досталась пачка документів від митників, умовно кажучи, закордонної країни, навіть це не про Україну взагалі. Тобто там митники побачили, що вантаж, от уявляєте, з Туреччини до України їхала вантажівка з причіпом. І от одна з них була оце завантажена зимовими куртками, і от там митники побачили, що з Туреччини, от там перший папірчик, який був, виїжджали камуфляжні куртки, просто камуфляжні куртки, по 26 доларів за штуку. А потім вони бачать, що по дорозі через Румунію, Молдову до України ці куртки раптово стають зимовими куртками вже. І замість 26 доларів їхня вартість становить понад 80 доларів за штуку. З Туреччини ця партія виїхала загальною вартістю 142 тисячі доларів, а в Україну вона вже в'їжджала по ціні 412 тисяч доларів. От за одну і ту саму форму. Я не розумію, як так можна, але досвідчені люди називають цю схему «ламаний інвойс». От таке от. Тобто в Україну вже в'їжджало цей 412 тисяч доларів, 86 доларів за курточку, і от по цим цінам вже Міністерство оборони і платило. 25 серпня «Українська правда» оприлюднила розслідування Михайла Ткача. За його даними, одним із власників турецької компанії був племінник одного з народних депутатів від «Слуги народу». А фірма «Вектор Авіа» одержала 30 мільйонів доларів від Міноборони, відправивши літні куртки замість зимових. За інформацією джерел видання «Дзеркало тижня», ця фірма лише протягом жовтня-грудня 2022 року ввезла до України з Туреччини 233 тисячі курток і 202 тисячі штанів загальною вартістю 33 мільйони доларів. Як повідомила голова Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна, одним з проміжних висновків антикорупційного комітету стало підтвердження справжності документів щодо закупівлі літніх курток для ЗСУ, які на митниці раптово стали зимовими і значно дорожчими. Висновок був зроблений після засідання антикорупційної ради при Міноборони, на якому представники військового відомства мали надати куртку з партії, про яку повідомляли мас-медіа. Але замість цього, написав у Фейсбуці журналіст Юрій Ніколов, цитую, «принесли якусь куртку із виправленим маркером номером контракту». Кінець цитати. На цьому тлі міністр оборони Олексій Резніков звернувся до журналіста «Української правди» Михайла Ткача та депутатки Анастасії Радіної. Він запропонував їм парі. В разі, якщо обвинувачення підтвердяться, він піде з посади. Якщо ні, то Анастасія Радіна складе мандат народного депутата, а журналіст Михайло Ткач на 3 роки припинить займатися журналістикою. Радіна на парі погодилась, Ткач відмовився. Своєю чергою в етері Радіо «Свобода» голова громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України Євген Грушовець заявив, що куртки з Туреччини для українських військовослужбовців точно були зимовими, а не літніми, як про це писали кореспонденти. За його словами, більша частина цих курток була видана військовим, а певна їхня кількість лишається на складах. Скарг від армійців не надходило, додав посадовець. Цей же аргумент наводить і міністр оборони Резніков. Він влаштував прес-конференцію, де заявив, що оборонне відомство придбало саме зимові, а не літні куртки, та що цін по 30 доларів за турецьку куртку восени 2022 року не було, а середня вартість зимової куртки складає від 80 до 120 доларів США. Остання резонансна подія –
яка триває останніх там півтора тижня, напевно, це питання, чи купляло Міністерство оборони, як було сказано в одному з дописів одного журналіста-розслідувача, що купили літні куртки, а втричі дешевші, а потім шляхом операції палочки цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові. Це неправда. Я хочу це вам тут довести. Як мінімум відрізняється зимова форма від літньої, ви можете це подивитись. Поставка 180 тисяч одиниць, з яких 45 тисяч знаходяться на складах і, відповідно, там 135 знаходяться у військовослужбовців Збройних сил України. І це було зроблено минулою осінню і зимою. Відповідно, всю зиму наші захисники і захисниці провоювали в цьому зимовому одягу без жодних нарікань. Якби просто вдуматись, літня форма була би вдягнута зимою, ми би з вами про це вже почули. 140 тисяч душ, напевно, би про це сказав. Крім того, на сьогоднішній день не існує ціни, як в деяких дописах вказано, там 29 чи 30 доларів за зимову куртку. Правий володар яєць по 17 чи ні, але цієї середи з'явилася інформація, що чинного міністра оборони можуть відправити у відставку. Про це пише «Українська правда» з посиланням на власні джерела в Кабінеті міністрів та Верховній Раді України. Про це повідомляє і нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Орієнтовно питання розглядатимуть у парламенті наступного тижня. Тож, яким має бути наступний глава оборонного відомства України? Вважаю, тут найціннішою є думка тих, хто нині платить власним життям за наш спокій, свободу і можливість обіймати посади. Просто туди поставити треба людину, яка буде закупати для потреб військових те, що нам необхідно. Невже це так складно для розуміння? Хорошо цих ідіотів туди призначати, які крадуть, а потім сіркаочі позичають, сидять, розказують, казки діда Панаса. Ви дебіли, за вас загинуло стільки тисячі людей, які б могли жити. Сподіваюсь, що воно до когось таки дойде, що цих речей робити не можна. Чи справдять це сподівання? Чи все буде як завжди, без судочинства та персональної відповідальності? На жаль, на горизонті майорить другий варіант. Як пише «Українська правда», посада міністра оборони – це квота президента. Відповідно, Верховна Рада призначає та звільняє міністра за його поданням. До цього часу виконувачем обов'язки буде перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. А кандидатура Резнікова розглядається на посаду посла України у Великій Британії. Наймовірніший його наступник – нинішній керівник Фонду державного майна Рустем Умєров. Це підтвердили співрозмовники видання в Кабміні та Верховній Раді. Сам Умєров не зміг спростувати чи підтвердити цю інформацію. Продовжуємо. Тиждень, що минає, відзначився реакцією громадськості та політиків на промову Папи Римського Франциска, виголошену ним минулої п'ятниці під час онлайн-зустрічі з католицькою молоддю Московії. Зокрема, понтифік сказав: «Ось є рівні для гранди Русля, от гранди Русля десна, де її рей». Ніколи не забувайте про спадщину. Ви – нащадки Великої Росії. Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Катерини ІІ, тієї імперії – великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви – нащадки Великої Матінки Росії. Крокуйте вперед із цим. Дякую вам за ваш спосіб бути росіянином. У понеділок, 28 серпня, глава Української греко-католицької церкви назвав слова Папи Римського про велич Російської імперії, країну великої культури та гуманності, найгіршим прикладом крайнього російського націоналізму. На думку Блаженнішого Святослава, існує небезпека, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму та імперіалізму, який сьогодні спричинив війну Московії проти України. Приклади, наведені святішим отцем, насправді суперечать його науці про мир, адже він завжди засуджував будь-яку форму вияву імперіалізму в сучасному світі та попереджав про небезпеку крайнього націоналізму, наголошуючи, що саме він є причиною Третьої світової війни по частинах, йдеться в заяві глави Української греко-католицької церкви. На промову папу відреагували і в українському міністерстві зовнішніх справ. Речник відомства Олег Ніколенко заявив, що Франциск поширює російські великодержавні ідеї, якими Кремль виправдовує вбивства українців.
Через проросійські заяви папи цього тижня представника Ватикану викликали і до Міністерства закордонних справ Литви. Апостольського нунція чекають на співбесіду на початку вересня. Тоді архієпископ Петер Раїч має повернутися з відпустки. Прикметно, що інформаційний портал Святого Престолу Vatican News виклав текст звернення папи на своєму сайті, однак зазначений пасаж у ньому відсутній. Але, як то кажуть, мережа не забуває нічого, тож фрагмент промови понтифіка з цією цитатою лишився в інтернеті. Також Святий Престол спробував пояснити заяву папи Франциска про Велику Росію, яка викликала обурення в українців. За словами керівника прес-центру Ватикану Матео Бруні, понтифік мав намір заохотити російську молодь, зберігати і розвивати те позитивне, що є у великій культурній та духовній спадщині Росії, і, звичайно, не звеличувати імперіалістичну логіку та державних діячів, згаданих для позначення певних історичних періодів, переконує Бруні. Втім, якось зовсім не переконливо. Фіналізує парад зашкварів полтавський блогер і фітнес-тренер Роман Заволока. Серед вулиці в обласному центрі він спровокував сварку з військовими та публічно висловлював кремлівські наративи про війну в Україні. Також плюнув у бійця, який повернувся з фронту з контузією та численними пораненнями, що обурило громадськість. Правоохоронці відшукали нікчему і затримали. Детальніше – речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Задокументовано випадок, коли, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військомату. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші. Більше того, фігурант плюнув у одного із військових. Ним виявився боєць ЗСУ, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення унаслідок підриву на міні. За даними слідства, провокатор фіксував свої злочинні дії на камеру. Потім, відзняте відео із коментарями, він виклав на власній сторінці в Інстаграмі. Як встановила СБУ, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Суд обрав фітнес-тренеру запобіжний захід – 60 діб тримання під вартою. Під час судового засідання Заволока намагався виправдати свої вчинки тим, що нібито це провина влади – надавати робочі місця ветеранам замість тримати їх вдома і платити компенсацію. Я ненавиджу страну-агресора, яка розпочала цю війну. І я усіма силами намагаюся звести неправомірні дії від нашої корупційної людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни хлопців, які потерпіли, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб зробити їм виплату та посадити вдома, вони ставлять їх патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно. Нікчема, як він є. За намагання дискредитувати захисників України, провокатору загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. До інших тем. Протягом останніх 5 діб російські окупанти втратили в Україні 2180 загиблими, 59 танків, 51 бронемашину, 105 артилерійських і 5 реактивних систем залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 38 безпілотників, 32 крилаті ракети, 120 транспортних засобів і 22 одиниці спецтехніки. На Куп'янсько-Лиманському напрямку московити намагаються прорвати українську оборону, однак безуспішно. Це відволікаючий маневр, щоб відтягнути наші сили з контрнаступальної операції, говорить речниця Міноборони Ганна Маляр. А що стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку, вони в епіцентрах, і я бачу навіть по запитаннях журналістів, що найбільше прикута зараз увага, це зрозуміло, тому що саме туди вороги намагаються відволікати сили і наші підрозділи, і вони для себе прийняли рішення, що вони будуть всіма силами намагатися рухатися вперед саме по тих напрямках.
На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини: Євген Волянюк, Денис Коваленко, Євген Прошин, Станіслав Завадський, Євгеній Гресь. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!